Epson M2170 – монохромний багатофункціональний пристрій формату А4 для офісу та бізнесу. У комплекті разом із пристроєм постачаються пігментне чорнило, документація, кабель живлення та USB-кабель. Серед головних переваг цієї моделі – автоматичний двосторонній друк, швидкість друку до 20 сторінок за хвилину та можливість бездротового підключення через Wi-Fi. Пристрій доступний для замовлення на сайті Ink System. Зверніть увагу на можливість придбати його через миттєву розсрочку від Приватбанку, яка дозволяє оплачувати покупку частинами. Детальніше про можливості та особливості моделі ми розповімо в нашому огляді. Тож підписуйтеся на канал Ink System, щоб завжди бути в курсі новинок та актуальних рішень у світі друку.